Далі рухаємося темами. Офіційно Чорноморець повернувся в українську прем'єр-лігу. Чорноморець в матчі 28-го туру першої ліги обіграв «Металіст» 19-25 з рахунком 1-0. Набрав 58 очок і гарантував собі фініш в топ-3. Наздогнати за очками Чорноморець ще може Миколаїв, однак за особистими зустрічами одесити попереду. Леонід Францискевич, спортивний журналіст, може прокоментувати нам цю новину. І зараз Леонід доєднався до нашого ефіру. Вітаю вас, Леоніде. Доброго дня. Знаєте, ця новина мене зустріла у Києві, де я зараз знаходжуся. Дуже приємно було саме у столиці України, де знаходиться Українська асоціація футболу, дізнатися про те, що Чорноморець нарешті повернувся до прем'єр-ліги. Не вірилося до останнього, але зараз вже дуже приємно, що це факт. Все, Чорноморець в УПЛ, і ми дуже тішимося цьому і в Одесі, і у Києві, і далі навіть в інших містах України, у Харкові, Полтаві вже вітають особисто мене, особисто нашу команду. І вас також вітаю. Дякую, це дуже гарна новина, але в мене ще до вас є питання. Чи збирається посилюватися команда перед прем'єр-лігою? Є у вас така інформація? Звичайно, це 100%. Якщо зараз команда перейде до іншого власника, то буде шалене підсилення. Без нього, в принципі, немає шансів чорноморця грати у прем'єр-лізі. До того ж, якщо ця компанія придбає Чорноморець, то він гратиме на знову своєму стадіоні, який належить тепер цій компанії All Rise Capital із Штатів. І, звичайно, посилення треба, і ніхто не знає, хто буде головним тренером, оскільки навряд чи Олексій Антонов залишиться головним тренером в УПЛ, тому що немає він відповідної ліцензії ПРО, наскільки я розумію. Ну, і якщо команда хоче грати в українській прем'єр-лізі, треба ставити такі серйозні задачі, не просто там посідати десь 14-15 місця, а грати, можливо, не в Єврокубках, але десь посередині таблиці в першому сезоні, то точно. А хто ж тоді, на вашу думку, буде тренером Чорноморця тоді? Ой, ви знаєте, по-перше, треба дізнатися, чи придбає Чорноморець оце міжсезоння, яке буде за кілька тижнів. А по-друге, дуже багато різних розмов. Тут вже жартуючи, звільнилися Зінедін Зідан та Антоніо Конте, але, звичайно, чекати їх в Одесі точно не варто. Але подивимось, можливо, у нас дуже багато безробітних тренерів в Україні. Можливо, хтось з них очолить Чорноморець. Можливо, хтось з одеситів, важко дуже сказати. Тим більше, хто буде власником, я думаю, що ця людина і вирішуватиме це питання. І питання складу, питання задач на сезон і так далі. Вчора лише команда повернулася до УПЛ, ще треба два матчі дограти першої ліги, потім, я думаю, буде якісь зібрання, буде багато новин, отже, літо нам, у нас буде таке спекотне, не лише Євро-2020, а ще й питання з приводу Чорноморця в УПЛ. Чорноморець завжди був грозою для «Динамо» і «Шахтаря». Як ви думаєте, після повернення в еліту українського футболу одеська команда зможе відібрати очки у грандів нашого чемпіонату? Ну, я думаю, що якщо не ставити перед собою таку задачу, то, в принципі, немає сенсу грати в УПЛ. І тим більше, що багато команд доводять, що можна грати і з «Динамо», і з «Шахтарем», і з «Зорею» на рівних. Але хто буде грати за «Чорноморець», не зрозуміло. Отже, мріяти про це ми будемо і, звичайно, вболіватимемо за нашу команду, за наш «Чорноморець» і бажатимемо йому успіхів і в матчах із «Динамо» та «Шахтарем». А поки я сподіваюся на те, що на цьому стадіоні «Чорноморець», який ви зараз бачите на своїх екранах, 24 липня, можливо, пройде матч за Суперкубок України, і тоді Чорноморець зможе подивитися і на «Динамо», і на «Шахтар», і я сподіваюся, що цей матч все ж таки буде у нас. Дуже вам дякую, Леоніду, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Хочу нагадати всім, що з нами на зв'язку був Леонід Францискевич, спортивний журналіст. Говорили про те, що Чорноморець достроково повернувся в прем'єр-лігу. Після перемоги над «Металістом» 19-25 одесити забезпечили собі місце в першій трійці, що дає право підвищитися в класі.